Якою би не була погода за вікном, ми допоможемо вам спланувати свої вихідні якнайкраще. Вітаю! З вами я, Ольга Лобуцька. Залишайтеся з нами і ви дізнаєтеся, якою буде погода в Україні у суботу, 2 квітня. На заході країни хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть і сонячна погода буде тішити до кінця дня. Повітря прогріється від 4 до 8 градусів тепла вдень. Вночі буде від плюс 1 до плюс 3. Протягом усього дня на півночі країни буде триматися похмура погода. Тільки під вечір небо очиститься від хмар. Посеред дня очікується дрібний дощ. Термометри фіксуватимуть плюс 4, плюс 8 градусів. Вночі – від 3 до 5 градусів за Цельсієм. В історичному календарі цей день відзначився такими подіями. У 1905 році офіційно відкрито Симплонський тунель під Альпами, що зв'язав Швейцарію та Італію. А у 1912 році лайнер «Титанік» вийшов в море для перевірки ходових іспитів, які пройшли успішно. Похмурий ранок на сході України повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Вранці дощитиме. Вдень стовпчик термометра показуватиме від 9 до 11 градусів тепла. Вночі матимемо плюс 5-8 градусів. 2 квітня іменини святкує Микита і Світлана. Вітаємо! Будьте завжди в гармонії із собою та всім, що оточує. Небо на півдні України буде вкрите хмарами протягом усього дня. Термометри фіксуватимуть 10-13 градусів тепла в день. Вночі – від 8 до 14 градусів зі знаком «плюс». З початком весни слід поступово знижувати надходження в організм кількості тваринних жирів. Але відмовлятися зовсім від їжі тваринного походження не слід. Виключивши з щоденного меню м'ясо, необхідно вживати в більшій кількості кисломолочні продукти, такі як кефір, йогурт і ряжанка. Саме завдяки цим продуктам можна заповнити нестачу вітамінів в організмі в перші весняні місяці. В центральній частині України синоптики обіцяють хмарну погоду. Вночі, ймовірно, пройде дощ. Температура повітря становитиме 4-8 градусів вище за нуль. Вночі буде 3-6 градусів. Нехай ця весна надихає вас на нові звершення, а погодні умови не впливають на ваш настрій. Останні новини ви завжди можете переглянути на сайті нашого телеканалу www.lvivtv.com. Безхмарного неба вам і сонячного настрою! До наступних зустрічей!